Прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. Умисне знищення або пошкодження майна. За такою статтею правоохоронці відкрили провадження за фактом пожежі у будинку на вулиці Пушкінська, 5. П'ятдесятитрьохметрову автодрабину випробували ДСНСники. Легенда була, на 8-му поверсі було коротке замкнення з послідуючим розповсюдженням вогню. По автодрабині евакуювали господарку квартири і за допомогою насілок винесли ще одного постраждалого чоловіка з 8-го поверсі. Три мітинги одночасно відбулися під стінами облдержадміністрації. На даний час зібралось трохи більше 200 осіб. Все дотримано з дотриманням вимог законодавства. Порушень публічного порядку немає. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом пожежі в житловому будинку за адресою Пушкінська, 5, яка сталася вчора. Подію кваліфікували за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Подробиці у сюжеті. Згоріли перший поверх і частина сходів, що обвалилася. Такі наслідки пожежі показав мешканець 5-го будинку на Пушкінській Олег Логінов. Каже, причина загоряння могла стати сварка будівельників, які проводять роботи на першому поверсі. С соседями вынесли воды, что они затушили там, что могли. Приехала милиция, милиция забрала этого строителя, как будто бы пожар потушили, мы им говорили, ребята, там, ну там типа горит, они, ну типа все нормально, ребята, что пожар потушен, и все ушли. Ну ничего, дымок идет. Мы себе пошли по квартирам буквально полчаса, минут 10-15. Услышали резкий, то ли взрыв, то ли хлопок, ну по всей видимости какая-то банка с краской там взорвалась, начала уже сильно гореть. И все, с этого момента зайти в парадную было невозможно. Мешканці будинку, аби врятуватися від пожежі та диму, вибігали запасними коридорами чи закривалися у своїх квартирах і чекали рятувальників на балконі, каже Олег Логінов. Коли вже були всі на балконі, спомнили, що нет нашого любимого пса, якого ми відправили покушати на кухню. Я тут побіжав, вспомнив, що в мене є противогаз. Если не собака, я не вспомнил, что у меня есть противогаз. Схватил противогаз и по этому коридору, спотыкаясь и падая, добрался, все-таки нашел собаку и вернулся с ней на балкон. Тут розовый мрамор, оно все нагрелось. И после того, как пожар потушили, оно стало остывать и стало просто отваливаться от потолков и от стен. Вот лепка, вот это фрески, но то, что на потолке, все стало просто отваливаться на голову пожарникам. Наталія Кушулінська каже, чекала рятувальників на балконі, адже вихід з її квартири був тільки через задимлений сходовий майданчик. Ми не могли просто вийти з квартири, тому що був чорний ход, і в своє час гостиниця «Континенталь» у нас його відбрала, і тому нам прийшлося суетитися на балконі всім. Маленький дитина теж в сім'ї, і ми чекали, поки все закінчиться, тому що другого виходу у нас не було з квартири. Переночували нормально. Как узнали, мы вышли в коридор, и у нас такое задымление, то есть даже лампочки не было видно. И мы вызвали пожарных, ну и так и узнали, что у нас пожар, потому что все задымление шло в квартиры, и дышать было нечем. Рятувальника, який впав і втратив свідомість через руйнування частини сходів між першим та другим поверхом, ушпиталили. Внаслідок руйнування сходової клітини між першим та другим поверхами травмована пожежного рятувальника, якого бригадою швидкої медичної допомоги госпіталізовано було до медичного закладу. Життю та здоров'ю нічого не загрожує. За фактом пожежі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна», підтвердила речниця обласної поліції Любов Гордієвська. Нагадаємо, вчора, 2 березня, на першому поверсі житлового будинку на Пушкінській, 5, сталася пожежа. Про це розказала речниця ДСНС України в Одеській області Ольга Софронова. За її словами, рятувальники ліквідували загоряння на площі 5 квадратних метрів. З верхніх поверхів запасними сходами евакуювали 9 мешканців будинку, з яких 2 діти. Загиблих немає. Ксенія Процепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, прес-секретарка Одеської міської ради Наталія Мальцева розповіла, на місці пожежі спеціалісти складають дефектні акти, за якими визначать завдані збитки. Тому коментарі стосовно відновлення парадної та будинку чиновники нададуть завтра. Нагадаємо, у лютому у будинку за цією адресою відреставрували парадний вхід.
Там облаштували та відновили стіни, підлогу та сходи, інженерні та електромережі. Про це журналістам Суспільного розповів Павло Остапенко, директор департаменту охорони пам'яток культури Одеської міськради. Незакінченим залишався дах під'їзду. Не вистачило грошей на реставрацію монументального живопису. П'ятдесяти трьохметрову автодробину представили рятувальники ДСНС Одеської області під час навчань на тему гасіння пожеж у висотних будівлях. Тренування пройшли у ванному провулку в одному з житлових комплексів. Подробиці розповість Юлія Цух. За легендою навчань, на восьмому поверсі 11-поверхового будинку зайнялась квартира. На виклик прибули рятувальники. З палаючої квартири евакуювали дівчину. Легенда була, на восьмому поверсі було коротке замкнення з послідуючим розповсюдженням вогню на квартиру і на коридор на восьмому поверсі. І люди самостійно не могли вийти назовні. По автодробині евакуювали господарку квартири і за допомогою насілок винесли ще одного постраждалого чоловіка з 8-го поверху. У навчаннях взяли участь 35 рятувальників головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Задіяли 7 одиниць техніки. Зокрема, випробували 53-метрову автодробину та 34-метровий підйомник, розповів рятувальник Вадим Люмінний. Ми навчилися проводити евакуацію людей, гасіння пожежі ще раз в складних умовах, тобто це об'єкт підвищеної поверховості. За словами Ігоря Будаленко, за допомогою випробуваної техніки пожежники зможуть ліквідовувати загоряння у будинках, які мають більше 16 поверхів. Юлія Цух, Владислава Гарбар, новини на Суспільному, Одеса. 3 250 000 гривень. Таку суму планують витратити на закупівлю 10 000 швидких тестів для діагностики коронавірусу для міської клінічної інфекційної лікарні. Таке оголошення з'явилося сьогодні на сайті публічних закупівель «Прозоро». Кінцевий строк подання тендерних пропозицій, вказаний в оголошенні, 18 березня. Наразі ми намагаємося підтвердити цю інформацію у головної лікарки інфекційної лікарні Світлани Лаврюкової. Нагадаємо, раніше у прес-службі Одеської облдержадміністрації говорили про те, що до області мали надійти тест-системи діагностики від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наразі цього не відбулося. Про це журналістам Суспільного повідомив прес-секретар ОДА Денис Соколов. Зазначимо, сьогодні в Україні підтвердили перший випадок захворювання на коронавірус. За словами заступника голови Міністерства охорони здоров'я Віктора Ляшка, йдеться про чоловіка, який подорожував з дружиною в Італії. На в'їзді до України йому виміряли температуру, після чого чоловік поїхав у Чернівецьку область, де самоізолювався згідно з виданою на кордоні пам'яткою про необхідність уникати контактів. За кілька днів після самоізоляції в нього з'явилися симптоми коронавірусу. Вчора я вам говорив, що у нас є було 4 випадки з підозрою. Сьогодні ця підозра підтвердила однієї людини. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. По нашому алгоритму ми перебуваємо все ж в тій же самій фазі розвитку епідемії, коли ми говоримо, що в нас реєструються поодинокі випадки завізних випадків коронавірусної інфекції. Аби не захворіти на коронавірус, у Міністерстві охорони здоров'я радять не спілкуватися з тими, в кого підвищена температура, та тримати подалі від тих, хто кашляє. В медичних закладах рекомендують надягати маски. Також, щоб уберегтися від хвороби, слід частіше мити руки. У МОЗ попереджають, що не слід вживати сире м'ясо. Найбільш вразливі до коронавірусу люди зі зниженим імунітетом. Також у зоні ризику люди старшого віку, медичні працівники та всі, хто має хронічні хвороби. У профільному комітеті Верховної Ради кажуть, варто пам'ятати, симптоми коронавірусу схожі на грип. Нагадаємо, у грудні минулого року в китайському місті Ухань, провінція Хубей, був зареєстрований спалах пневмонії. Пізніше з'ясувалося, що причиною захворювання став раніше невідомий вид коронавірусу. Станом на 3 березня у світі зареєстровано 90 937 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. З них 3117 летальні. Одужало 48 тисяч людей.
40 класів у одеських школах закрили на карантин. Причиною стала гостра респіраторна вірусна інфекція в учнів. Про це розповіла директорка департаменту освіти та науки Одеської міськради Олена Буйневич. Каже, у школах встановлено посилений режим провітрювання та дезінфекції приміщень. Також Олена Буйневич закликала батьків не приховувати симптоми у своїх дітей та мати соціальну відповідальність. У школах посилюється режим провітрювання, всі заклади забезпечені дезінфікуючими засобами. Те, що хвилює батьків, після кожної перерви проходить санітарна обробка туалетів та інших санітарних приміщень. Діти не повинні сьогодні сидіти в школі в масці, такі питання також до нас надходять, але заклади забезпечені засобами первинної медичної допомоги долікарської. І в разі, якщо дитина дійсно буде виявлена протягом навчального процесу, їй доведеться очікувати батьків в окремому ізольованому приміщенні. Три мітинги одночасно відбулися сьогодні під стінами Одеської обласної державної адміністрації. Екозахисники виступали за те, аби влада приділяла більше уваги темі захисту довкілля. Мисливці протестували проти законів, які забороняють полювати. Студенти та представники профспілки працівників освіти та науки стояли за відміну нового законопроєкту про працю. Акції бачили наші кореспонденти. З 8:30 під стінами облдержадміністрації почали збиратися люди. Першими плакати розгорнули екозахисники. Нам важливо, щоб діти поняли, що не потрібна екологія, нас треба відправляти. Є люди, які зацікавлені, щоб розвивати її і підтримувати дружину. Вони написали кучу програм, і вони написані дуже давно, але вони не реалізовуються, походу ж немає бюджету. І наша ціль, щоб депутати поняли, що екологія – це не на першому місці зараз, це першочергова проблема. Я вчусь в екологічному університеті і вивчаю кліматологію. І на кожній парі у мене просто шок до сих пор на шостому курсі, тому що я кожен раз узнаю щось більш страшне, новини в світі, які озвучують нам преподаватели, і я теж знаходжу їх в інтернеті. Для мене це все дуже неутішительно. Я молоде підростаюче покоління, я дуже хочу, щоб я виросла в чистій, відносно хоча б середі екології. Після 9-ї до екозахисників приєдналися мисливці. Вони виступали проти законопроєктів 2232, 2448 та інших, які обмежують процедуру полювання. Про те, що забороняють нові закони, розповів організатор мітингу мисливців Микола Дрьома. Ми не настаємо на повному неприйнятті, а за виключенням лише окремих його положень. Це в тому числі натаскування і тренування мисливських собак, боротьба з хижаками. Учасники третьої акції виступили проти нового закону про працю. Протестуємо проти преступного закону про труді, в якому права чоловіка попирають. Урізають їм больничні, наприклад, зарплати не додають. Я хочу, щоб була повага до мене, як до робітника, щоб в мене був нормований робочий графік без перепрацювань. Також я хочу, щоб я мала гідну зарплатню. За підрахунками поліції, усі акції в сумі відвідали близько 200 людей. Мітинги відбулися без порушень правопорядку. На даний час зібралось трохи більше 200 осіб. Це два заходи, що стосуються захід мисливців і захід, що стосується трудового законодавства. Вони завчасно анонсовані, працівники поліції проводять відповідну роботу, забезпечують публічний порядок. Все дотримано з дотриманням вимог законодавства, порушень публічного порядку немає. Олена Халілова, новини на Суспільному, Одеса. Нагадаємо, законопроєкти, проти яких сьогодні виступали мисливці, передбачають нововведення у мисливському промислі. Такі, як обмежити використання Державного мисливського фонду на 2 роки, громадський контроль за веденням полювання. Проєкт закону про працю зареєстровано у Верховній Раді України 28 грудня минулого року. Його підготував Кабінет міністрів. Законопроєкт передбачає низку змін у трудовому законодавстві України. Зокрема, те, що роботодавець має право з власної ініціативи розірвати трудовий договір з працівником, встановити 6-денний робочий день. Тиждень зменшується оплата за працю у вихідні і святкові дні. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергєєва. Завтра чекайте на моїх колег, журналістів Суспільного, які познайомлять вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах.
Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.